Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чучко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Поламані дерева, зірвані покрівлі будинків і розмита дорога. В Борщівському, Заліщицькому і Зборівському районах ліквідовують наслідки вчорашньої негоди. Рух електротранспорту поблизу експериментального кільця в Тернополі, де сьогодні обірвалася тролейбусна лінія, відновили. 40 дітей-учасників бойових дій з Тернопільщини повернулися із Польщі з міжнародного літнього табору, де відпочивали 12 днів. В 14 селах Заліщицького, Борщівського і Зборівського районів представники техногенної комісії ліквідовують наслідки вчорашньої негоди і підраховують збитки. В одному із таких сіл у Синькові Заліщицького району побувала і наша знімальна група. Там, за словами голови райдержадміністрації Романа Краснюка, через негоду прорвало газову трубу, вітер зірвав частину покрівлі з місцевої школи і приватного підприємства і пошкодив дахи 7 приватних будинків. Ірина Терлюк розповість більше. Ми знаходимося на вулиці Кирнички, на подвір'ї Надії Шкабар. Тут сильний вітер зірвав дах із 2 будинків, пошкодив стелю у цих 2 будинках, також пошкодив вікна. І частина даху впала на автомобіль, який знаходиться позаду мене. І зараз пані Надії допомагають відновити пошкоджене усе на подвір'ї, її рідні та люди, які живуть у селі. Приїхали сюди, дивимося, метал стоїть аж в сусідньому городі. То ми приїхали сюди. Дивимося, тут хата розкрита, друга хата розкрита і все побито. Це будинок місцевого жителя Івана Савіцького на вулиці Кирничній. Чоловік прибирає в кімнаті залишки стелі, яка впала під час негоди. Для життя робиш і толку нема. Зачав шифер летіти з хати, і стояв ти дивився на то чудо. Стелі попадали, ті глини то все треба відносити. Ківа, шкода меблів цих. У місцевій школі, яку повністю відремонтували у 2010 році, вітер зірвав дах. Скільки метрів пошкодили, має підрахувати техногенна комісія. Знято дах над актовим залом і спортзалом, а також над шкільною котельнею. І наробило такої шкоди за 15 хвилин. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І більше про ліквідацію негоди у Синькові дивіться о 20:30. Тим часом у селі Іване Пусте Борщівського району внаслідок вчорашньої негоди поламані більше 10 дерев. Також дощ розмив центральну вулицю села. Її сьогодні відновлювали за допомогою трактора. Про це нам повідомив голова села Іване Пусте Василь Гаврилюк. Також зараз у селі немає світла, вітер обірвав лінії електропередачі. За словами Василя Гаврилюка, працівники обленерго зараз працюють над їхнім відновленням. Як повідомила прес-секретар обленерго Наталія Лисак, до кінця дня електропостачання відновлять. Комісії, яка підраховуватиме збитки, завдані негодою, не створювали, бо не було вказівки з району, розповів Василь Гаврилюк. На кадрах, які вчора відзняв місцевий житель Іван Ярема, ви бачите негоду в мікрорайоні Рихта в Іванепустому та вулицю в цьому районі, яку розмило водою. Також Іван Ярема розповів про негоду в селі телефоном. Наслідки негоди вони незначні в межах села, але в одній частині села зробило просто багато поганих речей. Людей розкрило дах на будівлі. Після того селя завалилася, повалило багато дерев. Також вода вийшла за межі яру і впала на дорогу.
Техногенна комісія ліквідовує наслідки негоди також у 4 селах Зборівського району. Про це повідомила перший заступник голови райдержадміністрації Марія Назарчук. У селах Заруддя, Лавриківці, Озерянка і Кудовбинці Зборівського району вітер позривав покрівлі з приватних будинків і повалив дерева. В одному з будинків блискавка влучила у вікно. Суму збитків і точну кількість ушкоджених будинків у цих селах мають підрахувати на засіданні місцевої комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій 15-16 серпня, каже Марія Назарчук. Поблизу експериментального кільця на вулицях Хмельницького і Крушельницької в Тернополі обірвалася тролейбусна лінія. Це сталося близько 13-ї години. За словами старшого сержанта патрульної поліції Тараса Катросяка, лінію обірвала вантажівка. Патрульні поліцейські склали адміністративний протокол. На даному перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Соломії Крушельницької сталося ДТП. Водій не переконався в можливості проїзду під тролейбусними лініями і здійснив обрив. На водія складено протокол за статтею 124, відібрано пояснення і складено схему даної події. Водій вантажівки каже, що причиною є стара лінія, яка опущена занизько, тому великі машини не можуть під нею проїхати. Ось звідси зверху їхав, а лінія стара була опущена занизько. У мене машина 3,65 має висоти, а лінія, бачите, по п'ятій лінії проходжу. А та була занизько опущена, кольцо, я ж не міг дивитися наверх, правильно? Дивився на дорогу, а тут раз зачепив ту стару лінію. За словами електрика, який працював на місці події, ремонт лінії будуть проводити вночі, щоб не створювати незручностей. Зараз проводять підготовчі роботи. Лінію будуть тягнути, ремонт лінії. Наталя Вельзецька, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рух транспорту на цій ділянці не зупиняли, затору не було. Ми зателефонували в приймальню комунального підприємства «Тернопільелектротранс». Чоловік, що відповів на дзвінок, не представився і повідомив, що тролейбуси розвертали в інший бік. 230 дачних ділянок в Тернополі, що по вулиці Київська-Тарнавського, 9. Садоводи, які ними користуються, мають звільнити до 9 вересня. Таке рішення прийняли 30 липня на виконкомі Тернопільської міськради. Люди не згідні, тому подали позов до господарського суду, повідомила секретар цього судового управління Любов Кійко. За її словами, завтра має відбутися перше судове слухання. Більше про це Світлана Лазорик розповість. Це садівниче товариство робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне». Секретар цього правління Любов Кійко показує документи і каже, що у 1967 році райвиконком виділив 24 гектари землі для користування залізничникам. 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років, отримав 6 сотих землі. Чоловік у 1970 році збудував будинок, посадив сад і город. Нині тримає пасіку. Залізничний начальник відділу нашого, Сіріков був такий, вирішили зробити ці такі діляночки виділити, щоб можна було сад посадити. Назбиралось тут скільки, там не пам'ятаю, скільки було, 300-400 чоловік. І вирішили з міськрадою, з обласною радою, тоді було, виділили на цьому місці, а тут був питомник. Питомник, тут була своя вода, ми зробили, виділили, почали розбивати участки. 69-річний Іван Мечник, як і його батьки, працював залізничником. Земельну ділянку 6 сотих у 1967 році отримав його тато. Сталося так, що батьки відійшли, ну, на мене переписали ту ділянку. За словами секретаря правління садівничого товариства робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці Любов Кійко, у 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем. Для вилучення земельної ділянки потрібна наша згода. З нами ніхто ніколи нічого не зустрічалися, підготовлював всі рішення начальник земельного відділу Кібляр, як можна вилучати, надавати комунальному підприємству «Тернопільбуд» землю, також передавати на аукціон землю, яка обтяжена людьми.
Всі рішення були прийняті з порушенням регламенту. Перш за все, вони повинні були бути в проєктах рішень для того, щоб ми і вся громада міста знали, що саме буде розглядатися на сесіях. На території садівничого товариства мають засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам виділили землю у селі Малашівці Зборівського району. Рішення про створення нового парку за адресою вулиця Київська-Тернавського було прийнято на сесії Тернопільської міської ради. Цьому рішенню передувало неодноразові звернення самих мешканців і також були подані відповідні петиції про облаштування на даній ділянці нового парку. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто є величезна територія. Частина земельної ділянки буде виставлена на аукціон під будівництво декількох будинків для того, щоб за ці кошти, виручені з аукціону, провести роботи з облаштування даного парку. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відсьогодні на Тернопільщині змінюються терміни подачі показників електролічильника. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, споживач має щомісяця за 2 дні до кінця місяця або на 3-й робочий день наступного знімати дані лічильника електричної енергії і надавати їх оператору. Передані дані вважаються даними за 1-е число. Раніше показники з лічильників потрібно було подавати з 1 по 5 число, каже Наталія Лисак. Учні, які з 1 вересня навчатимуться за старою шкільною програмою, 100% забезпечені підручниками. Про це нам сьогодні повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, для учнів 2, 5, 6 та 11 класів доставку необхідних підручників завершать до початку нового навчального року. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся в бібліотеці Тернопільської школи номер 4. Сьогодні тут отримали підручники з інформатики, математики. Я досліджую світ, мистецтво та української мови. Виконувач обов'язків бібліотекаря Світлана Комарова розпаковує отримані шкільні підручники. У кожному комплекті по 120 примірників. Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Оксана Кулянда каже. Було замовлення і на підручники для 6 класу. Сьогодні ми маємо лише підручники з інформатики. Більше жодного предмета на 6 клас ще на сьогодні немає. І так само на 11 клас жодного підручника, жодного примірника ми сьогодні ще не маємо. Судячи з минулого навчального року, наприклад, на 5 клас підручники з історії прийшли тільки десь у січні. Підручник інформатики для 5 класу ми отримали тільки цього, от буквально кілька днів тому. Методист Тернопільського комунального методичного центру Ольга Кульчицька розповіла. Учні 2 класу цього року забезпечуються новими підручниками, оскільки діють стандарти нової української школи. Підручники вже є на державному підприємстві об'єднання по торгівлі і постачанню, і найближчі дні вони будуть завезені у всі школи міста Тернополя. Підручники для учнів 5-9 класів у школах є в повному обсязі. Вони забезпечені на 100%, за винятком 8 класу, які отримували підручники у 2016 році. І тоді був дуже малий контингент учнів, нараховував 2150 учнів, а зараз цей контингент становить 2440 учнів. Учні 10-11 класів теж будуть забезпечені 100% новими підручниками. Ситуацію із забезпеченням шкіл області підручниками прокоментувала начальник управління освіти обласної державної адміністрації Ольга Хома. Учні, які йдуть за старою програмою, отримують 100% підручники. Учні 2, 5, 6 та 11 класів, які йдуть за новими підручниками, також з 1 вересня матимуть їх, але разом з тим здійснюється на сьогоднішній час довіз. Якщо ми говоримо про 2 клас, то забезпечені 75%, а кількість 82 875 примірників. 5 клас 100% і забезпечені 6 010 примірників.
підручників. Шостий клас – 23 підручники, хочу зазначити, 23%. Хочу зазначити, що це найнижчий показник на сьогоднішній час довозу підручників. Це становить 7844 книжки. І 11 клас – 34%, 61140 примірників. Анжела Шова, Анатолій Ісаченко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Забезпечення навчальних закладів підручниками у порівнянні з минулим роком міністр освіти і науки України Лілія Гриневич прокоментувала так. Минулого року, як вам відомо, ми друкували дуже велику кількість підручників, в 2,5 рази більше, ніж рік перед тим, і запроваджували новий державний стандарт. Тому підручники для першого класу минулого року були пізніше. Зараз другокласники, оці, які перейшли в другий клас, отримують всі підручники вчасно. Всі підручники, зокрема і для 11 класу, і для іншого, всі нові підручники матимуть опубліковану електронну версію з 1 вересня. Це означає, що навіть якщо якийсь з підручників для 11 класу не надійшов в школу, можна користуватися електронною версією до того моменту, коли доїде цей підручник до школи. Дітей, учасників бойових дій на сході України з Тернопільщини, сьогодні повернулися з відпочинку в Польщі. Про це повідомила керівниця групи таборовиків Світлана Звіришин. За її словами, у міжнародному літньому таборі діти відпочивали 2 тижні. Більше про це далі у сюжеті. Місце перебування наше – це була станиця Харцерська у Горжеві. Наметовий табір, палатки. У нас була відповідна програма даного відпочинку, яка передбачала собою певні заняття в конкурсах, в іграх, в походах на території табору, так і за межами табору. Різні поїздки відбувались впродовж 2 тижні. В програмі табору були спортивні змагання, екскурсії, різноманітні конкурси, розповів учасник табору Богдан Кіндій. Перші дні ще так, якби було тільки ознайомлення, трішки холодно було навіть в палатках, а далі вже стало веселіше, зі всіма вже познайомились. Грали в футбол, був турнір між всіма таборами, був турнір з волейболу і легка атлетика. Займали в футбол і волейбол перші місця. Ось маю такий мішечок, ми перед останній день нас запросили розмальовувати ці мішечки, але так як я його розмальовувати не хотів, я потім ходив по тим таборам, щоб вони всі розписувались в мене тут. Діана Ярошенко, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами головного спеціаліста обласного сектору служби у справах дітей Тетяни Дуди, діти з Тернопільщини відвідують цей табір в Польщі 4-й рік поспіль. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Не перемикайте.